щодо масової участі українського народу у визволеній боротьбі проти гітлерської навали. Це свято людей сильних духом і з чистою совістю, які нашкодували життя для перемоги над невисним ворогом. Захід пам'яті з нагоди Дня партизанської слави в Україні визначаємо відкритим. Міського голови Гончаренко Надії Анастасіївні. Шановна громадо, 22 вересня в Україні вшановують всіх учасників підпільно-партизанського руху в роки Другої світової війни. Цей день – данина всенародної поваги до тих, хто в суровий воєнний час боровся з фашистами в глибокому тилу ворога, не шкодуючи своєї крові і самого життя. Усі українці сприйняли німецьку агресію як смертельну загрозу для себе. У цій народній війні мільйони українців, як і всі народи Радянського Союзу, захищали не соціалізм сталінського зразка, а перш за все власне життя, життя своєї родини, домівку, культуру, одним словом, батьківщину. І ми сьогодні зібралися на цьому святому для кожного біляєвця місці, щоб згадати наших земляків, які пішли у вічність нескоренними, які не схилили голови перед загарбниками рідної землі. Біляєвці з перших днів окупації організували рух супротиву. Мирне населення бойкотувало накази окупаційної влади, ухилялося від роботи, зривало відновлення підприємств. У вересні 42-го року патріоти об'єдналися в підпільну організацію, яка нараховувала більше 20 чоловік. Підпільники розповсюджували листівки, вели агітаційну роботу серед населення. Але в березні 43-го року німецько-румунськими окупантами було проведено низку арештів та заарештовано всіх активістів і більшу частину підпільників. В ніч на 23 квітня 43-го року по дорозі на маяки на цьому місці було розстріляно 11 підпільників, семеро з яких біляєвці. Андрій Семендович Могильда, Іван Пилипович Касьяненко, Олексій Іванович Радул, Георгій Іванович Полозов, Павло Петрович Довженко, Григорій Андрійович Підмаско, Леонід Сігізмундович Ленартович. Остальних підпільників було відправлено до Одеси та розстріляно на єврейському кладовищі. Тіосу Олександра Костянтиновича, Кобзаря Віктора Захаровича, Стесьмака Сергія Григоровича, Довженко Леоніда Петровича, Гончаренко Костянтина Парфентьєвича. Прошу вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання. Цей день назавжди увійшов в історію нашого міста, як день скорботи і печалі, коли болить серце при спогаді про ту ціну, яку наші земляки заплатили за нашу свободу.